Швидше, ніж розв'язувати проблеми ринку праці, 12-те місце в державі за рівнем смертності, кількократне відставання від інших регіонів за рівнем добробуту та нерівномірний розвиток районів Житомирщини. Ось основні проблемні питання, на яких наголошували під час виступів доповідачі. Із року в рік втрачаємо населення нашої області. Що якщо, наприклад, аналізувати зменшення населення нашої області за 20 років з 39 по 59, то ми втратили 83,4 тисячі осіб. А якщо аналізувати зменшення населення нашої області, яке відбулося з 91-го року, то воно було втричі більше. 15 тисяч народилось, 20 тисяч померло, всі добре розуміють. Відняли і приблизно наскільки більше зменшується населення, ніж народжується. Якщо сьогодні в демографічній ситуації взяти медичну складову, розкласти медичну частину демографічних показників, то є від'ємні демографічні, як кажуть показники, це захворюваність, інвалідність, смертність і позитивні народжувані. Звичайно, від'ємних 3, один позитивний, тому тут дійсно треба впливати якраз на цю негативну. Коли люди сьогодні свідомо, злісно знищують своє здоров'я. Нам потрібно працювати над тим, що оці міжрегіональні різниці якось по Україні вирівняти. Тобто, можливо, для нашої області мають бути відповідні преференції для того, щоб добробут населення нашої області зростав також, як і добробут мешканців Києва або інших регіонів нашої країни. На засіданні затверджено проект звернення сторін соціального діалогу до Інституту демографії та соціальних досліджень задля розробки концепції демографічного розвитку. З огляду на особливості нинішньої демографічної ситуації в регіоні, у цій концепції Житомирщину прагнуть виділити як окрему територіальну одиницю з відповідними програмними положеннями.